У День закоханих 25 пар закоханих з усієї України приїхали в Кам'янець-Подільський, щоб на очах у численних свідків сказати одне одному. Ваші оплески. Наречені Катерина і Максим за спільним відтепер прізвищем Осітрови вирішили побратися саме цього дня. Молодята кажуть, вірять, що шлюби укладаються на небесах, а святий Валентин допоможе їм зберегти взаємне кохання. Самий лучший день. Це доля. Просто так склалося, дійсно. Шлюбні церемонії на День закоханих в Кам'янці проводять щороку. І кожного разу, вважає заступник міського голови Вадим Савчук, такі реєстрації стають кращими і видовищнішими. Стартанули в проєкті «Шлюб за добу», а сьогодні робимо наймасштабнішу таку акцію в рамках цього проєкту. Саме на День закоханих під відкритим небом розписуємо 25 закоханих пар. 25 пар, говорить одна із весільних упорядниць Кам'янець-Подільського Беата Логін, це рекорд міста. Але, каже дівчина, суті родзинка пишної церемонії не в масовості. Не варто дивувати якимись декораціями чи ще чимось. Потрібно дивувати своїми почуттями, своїм коханням, своїм відношенням один до одного і своєю щирістю. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.